Вітаю, новини світ повернулися в ефір. У студії я, Леся Красун. У першому випуску цього року ми розкажемо про таке. Людям куртки, котам їжу. Як Європа рятується від холоднечі. Розміром з місто від Антарктиди ось-ось відколиться гігантський айсберг. Підійшла, схопила, накивала п'ятами, як білка оббирає канадську крамницю. Сполучені Штати розширили список Магнітського. Таке ухвалили в Міністерстві фінансів. До переліку осіб, на яких накладаються візові та фінансові обмеження, додали 5 росіян. Серед них – голова слідчого комітету та депутат Держдуми. Список Магнітського прийняли у США 5 років тому, назвали його за прізвищем фінансиста, який помер у російському СІЗО. Зараз у переліку 68 імен. Також у США заговорили про санкції проти Росії через хакерські атаки. Про це повідомляє інформагентство Reuters. Відповідний документ готують спільно республіканці та демократи. За словами сенатора Маккейна, нові санкції будуть комплексними. Щонайменше 30 людей загинули, 80 поранено через теракт у Кабулі. Перший вибух стався поблизу будівлі парламенту в годину пік. Коли поліцейські та рятувальники прийшли на допомогу пораненим, терористи підірвали другу бомбу. Відповідальність за атаку взяло на себе терористичне угруповання «Талібан». За інформацією британського видання BBC, серед загиблих – начальник розвідки країни. Я був всередині мечеті, коли почув гучний вибух. Це дуже налякало мене та дітей, які в той час були на уроці в мечеті. Справу про негуманне поводження з Андерсом Брейвіком розглядає суд в Осло. Брейвік відбуває покарання в камері-одиночці, а це порушує права людини, кажуть його адвокати. У 2011-му він вчинив теракт в Осло та напав на табір на острові Утоя. Загинули 77 людей. Терористу віддали 21 рік за ґратами з правом продовження терміну. Брейвік відбуває покарання в найкомфортнішній в'язниці світу. В нього трикімнатна камера зі спальною, кабінетом та міні-спортзалом. Він дистанційно вчиться на політолога в університеті. Терорист часто скаржиться на умови утримання, наприклад, на гумову ручку, яка натирає долоні, коли він пише, та на надто тверде масло на сніданок. У Тегерані поховали екс-президента Ірану Алі Акбара Хашемі Рафсанджані. Політикові було 82 роки. Причиною смерті став серцевий напад. Як прощалися з колишнім лідером, розповість Анастасія Лебега. Сотні тисяч людей прийшли до Тегеранського університету, щоб попрощатися з екс-президентом. Жалобний молебень провів духовний вождь країни Аятола Алі Хаменеї. У церемонії взяв участь нинішній президент Хасан Рухані. Після цього поховальна процесія пройшла головними вулицями Тегерана. Іранці тримали в руках фотографії лідера. Аби люди мали змогу дістатися до кладовища, місцева влада надала безкоштовний проїзд у громадському транспорті. День поховання Рафсанджані в країні оголосили державним вихідним. Аллаху акбар. 1980-го Хашемі Рафсанджані став першим спікером іранського парламенту. Після цього, у 89-му, його обрали президентом. Пробув на посаді 2 терміни, 8 років. У цей час президент прагнув поліпшення стосунків із Заходом. Після поразки на виборах 2005-го виступав з критикою обраного президента Ахмадінежада. Тоді став на бік реформаторів. Був прихильником розширення громадянських та політичних свобод, прагнув звільнення політв'язнів. В останні роки Рафсанджані очолював Раду доцільності, дорадчий орган при лідері країни. Серед його обов'язків – розв'язання суперечок між Конституційним судом і парламентом. 2013-го хотів балотуватися у президенти, але через вік його кандидатуру відхилили. Тоді реформатор Рафсанджані підтримав нинішнього президента, поміркованого Хасана Рухані. Президента Рафсанджані поховали поряд з його соратником у мавзолеї лідера ісламської революції Аятоли Хомейні. Анастасія Лебега, новини на першому. У Колумбії обрушився підвісний міст. Загинули 11 людей, ще 14 поранені. Сталося все в місті Вільявісенсіо. Переправа поєднувала 2 його райони. Це місце популярне серед туристів, тож там завжди було людно. Найнебезпечніша частина мосту була на висоті 60 метрів, і саме вона й не витримала навантаження. Місцеві винуватять владу. Мовляв, міст був старий, і його дошки давно прогнили. У Швейцарії не буде роздільних басейнів для хлопчиків і дівчаток. Країна виграла справу в Європейському суді з прав людини. Проти шкільної системи позивалися 2 громадян Швейцарії турецького походження. За словами позивачів, відсутність окремих басейнів
у школах ображає їхні релігійні почуття. 7 років тому вони відмовилися пускати своїх дочок до спільного басейну, за що їх оштрафували на 1400 франків. Суд постановив, що у справі є релігійна складова, однак дії батьків порушують іншу статтю – можливість соціальної інтеграції дітей. Безкоштовний теплий одяг відтепер роздають на вулицях Угорщини. Поки в країні лютують морози, в таких пунктах можна задарма отримати пальто чи светр. Так організатори вирішили зігріти малозабезпечених людей і безхатьків. Допомагають у мороз і тваринам, як саме далі в сюжеті. Перший пункт теплих речей відкрився в угорській столиці в неділю, навпроти Будапештського театру комедії. Люди почали приносити сюди пальта, куртки, светри і капелюхи. Весь одяг безкоштовний. Організував пункт молодий піаніст Зігмунд Герлозі. Мені невимовно приємно, що нарешті я бачу угорську націю в хорошому світлі. Люди, здається, розуміють, що вони відповідальні одне за одного. У проєкту є своя група у Фейсбуці. Її учасники викладають адреси нових пунктів із теплими речами і діляться фотографіями людей, які підібрали собі одежу. За 3 дні по всій країні відкрилося 120 відділень з безкоштовним вбранням. Я принесла куртку, яку вже не ношу, але я сподіваюся, вона служитиме комусь іншому. Тим часом жителі хорватського містечка Спліт допомагають не замерзнути 4-лапим безхатькам – котам. Підгодовують їх кормом. Кілька разів на день приносять воду, бо та швидко замерзає. Волонтери розповідають, допомагають тваринам, бо тим важко пристосуватися до різких холодів. Тварини теж чутливі до холоду і вітру. Вода замерзає, тому ми намагаємося приносити їм воду та їжу. Ми зробили для них будиночок із картонних коробок і поклали туди ковдри. А от в американському штаті Коннектикут із крижаної пастки витягли оленя. Рятувальники припускають, він тікав від хижаків і провалився під лід. З води рогань вибрався сам. А ось дістатися берега йому допомогли. Олександра Чернишук, новини на Першому. У Японії відбулися щорічні перегони за щастям. Почалося все рівно о 6-й ранку в храмі міста Нісіномія. Зараз ви бачите старт змагання. Мета учасників – виграти і отримати звання найщасливішої людини року. Вважають, що переможцем буде особисто опікуватися божество, що сприяє підприємцям та торгівцям. Традиція була започаткована в 14 столітті, і спочатку люди бігали не з храму, а до храму, щоб помолитися першими. Я щасливий, дуже. Раніше я бачив цей забіг по телевізору і завжди хотів спробувати і собі. Я біг швидко, як міг, і сподівався, що прийду в першій трійці. Велетенський айсберг розміром із 6 Києвів ось-ось відколиться від Антарктиди. Крижана брила, найбільша в історії, може завдати чимало клопотів. Наприклад, затопить значні ділянки суходолу. Це повідомляють британські вчені. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Льодовик Ларсен Сі – остання ціла частина шельфового льодовика Ларсена, який раніше складався з 3 частин і займав площу розміром з острів Ямайка. 95-го і 2002-го льодовики Ларсен А і Ларсен Б відковувалися і пішли під воду. А минулого місяця американське космічне агентство НАСА опублікувало фотографії розлому на Ларсені Сі. Розлом Ларсен існував протягом десятиліть і був десятки кілометрів завдовжки, але ще лишалася велика площа крижаного шельфу. За останні кілька тижнів розлом збільшився. Зараз льодовик з'єднаний з рештою масиву Антарктиди 20 кілометрами криги. Коли розлом дістанеться океану, від льодовика відійде крижана брила на 5 тисяч квадратних кілометрів. Вчені університету Суонсі на чолі з професором Аланом Лакменом очікують, що станеться це протягом кількох місяців. При цьому науковці не вважають розкол льодовика прямим наслідком глобального потепління. Ми не повинні робити поспішних висновків. У нас немає жодних доказів того, що цей розлом є безпосереднім наслідком зміни клімату. Звісно, потепління клімату відіграє певну роль у загальній картині втрати крижаних шельфів. Але відкол айсберга саме від цього льодовика ми не можемо приписати безпосередньо зміні клімату. Учених більше турбує, як відкол крижаної брили позначиться на решті льодовика. Втрата 10% площі цього шельфового льодовика, як видно з досліджень, зробить решту льодовика більш уразливим, зробить його менш стабільним. Відколотий айсберг стане одним з найбільших в історії. Вчені кажуть, якщо під воду піде весь льодовик Ларсен Сі, рівень моря може піднятися на 10 сантиметрів. Щоправда, станеться це не скоро. Сергій Куляс, Ірина Мілошевська, новини на Першому. Вірте у хороше та частіше посміхайтеся. Це вам побажання від команди «Новин Світ». Хороші новини будуть і в мого колеги В'ячеслава Афутіна. Він уже поспішає в цю студію. Побачимося з вами завтра о 18:25. Бувайте!